10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Мета його відзначення – привернути увагу до проблем, пов'язаних із психічним станом людини та для підтримки людей із такими захворюваннями. Із цієї нагоди психологи благодійного фонду «Карітас Коломия» підготували серію відеороликів, у яких розповідають про важливі аспекти ментального здоров'я українців. Щороку 10 жовтня у світі відзначається Міжнародний день Всесвітнього здоров'я, який пропонує всім нам подбати про своє психічне здоров'я. За Всесвітньою організацією здоров'я, психічне здоров'я – це можливість турбуватися про себе, про свій ментальний стан, про свій емоційний стан і про можливість дбати про себе та своїх рідних. Отже, якщо ви відчуваєте якісь такі моменти, коли можете тривожитися, коли можете не розпізнавати свої емоції, це все про психічне здоров'я. Турбуватися про себе і про свій психічний стан – це є модно, це є важливо і це є потрібно. Тому звертайтеся до спеціалістів «Карітас Коломия», вони вам радо допоможуть у питаннях психологічного здоров'я, і це буде говорити про вашу силу та турботу про себе. Депресія – це, на жаль, один із найпоширеніших психічних розладів. Симптомами депресії є втомлюваність, втрата задоволення від речей, які раніше приносили задоволення. Це пригнічений настрій, деколи можуть бути суїцидальні думки, можуть бути порушення пам'яті, уваги. Також можуть бути проблеми зі сном і зміни в апетиті, як в більшу сторону, так і в меншу. Депресія не має якоїсь однієї причини. Це такий комплекс причин біологічних, соціальних та психологічних. Тому і цю проблему варто вирішувати комплексно. Депресія є дуже дослідженим психічним розладом, тому ми точно знаємо, що треба з нею робити. І є міжнародні протоколи, за які ми можемо лікувати депресію. Окремим видом депресії є післяпологова депресія. Дуже часто люди плутають її з втомою, просто з тим, що змінився ритм життя, але жінка може потребувати допомоги. Тому прошу бути уважним до своїх жінок та матерів. Тривога – це природня реакція організму на стрес або на небезпеку. На жаль, в сучасному світі більшість з нас відчувають тривогу. І симптомами цієї тривоги може бути погіршення пам'яті, відсутня концентрація уваги, порушення сну, підвищене серцебиття, тремтіння, головокружіння і ще декілька симптомів. Дуже важливо розпізнавати симптоми тривоги і вчасно звертатися по допомогу, адже є маса можливостей для того, щоб стабілізувати емоційний стан та допомогти вам подолати тривожність. Якщо ви відчуваєте, що не в змозі самостійно впоратися з тривогою, звертайтеся до спеціаліста, адже тривожність дуже впливає на ваше життя і на якість його життя. Тому робіть, можливо, дихальні техніки, більше позитивних емоцій, якихось приємних моментів, часті зустрічі з друзями зможуть покращити ситуацію. Але якщо нічого такого не допомагає, тоді потрібно звернутися до спеціаліста. Посттравматичний стресовий розлад – це стан, який може розвинутися в людини, яка була учасником або свідком психотравмуючої події. Прикладами таких подій може бути війна, ДТП, стихійне лихо, насильство. Посттравматичний стресовий розлад або ПТСР – це, по суті, неінтегрована травматична пам'ять. Загалом симптомами цього стану є неприємні спогади. Час від часу може бути відчуття повної присутності в місці події. Також це може бути така гіперчутливість, посилена тривога, відчуття небезпеки. Також для ПТСР характерним є уникання. Людина намагається уникнути всього, що може нагадувати їй про подію. Хороша новина в тому, що ПТСР успішно лікують. Є спеціальні протоколи роботи, які можуть використовувати психотерапевти. Іноді лікар прописує медикаменти, але медикаментозне лікування не є основним при цьому розладі. Першочергово це має бути терапія, а ліки – це вже як доповнення до основного методу лікування. Психотерапія допомагає інтегрувати травматичний досвід, повернути відчуття безпеки та повернутися до життя. Не лишайтеся з проблемами на самоті, навіть якщо вам здається, що ніхто не може вам допомогти. Ви обов'язково зможете знайти свого фахівця. Звертайтеся по допомогу.